Паризький Лувр йде в ногу з часом. Розкривати таємниці старовинних речей музейникам відтепер допомагатиме оновлена техніка. Яка саме? Дивіться в нашому сюжеті. Під скляною пірамідою Лувра не лише найбільша у світі колекція творів мистецтва, а й єдиний пришвидшувач заряджених частинок, за допомогою якого досліджують старовинні експонати. Звуть його Аглая, на честь давньогрецької богині. Працював прилад майже 30 років і дослужився до оновлення, став більш точним і обережним. Ми генеруємо негативно заряджені частинки, розганяємо їх, перетворюємо на позитивні, а потім пришвидшуємо вдруге. Далі вони стабілізують іонний пучок, щоб цей промінчик падав в одне місце. Він дуже тоненький, кількадесят мікронів у діаметрі. Від бомбардування об'єкта іонами утворюються промені на зразок рентгенівських. Їхня потужність вказує на типи атомів, з якими зіткнулися мікрочастинки. За цими даними вчені визначають матеріал, з якого виготовлені артефакти та їхнє походження. Наприклад, ще попередня технологія виявила, що жіноча статуетка, котру вважали давньоєгипетською, насправді підробка 19 століття. Під пильне око оновленої Аглаї потрапляють знахідки часів давнього Риму. Спершу ми з'ясували, з яких елементів складаються статуетки. До прикладу, у цього собаки зламана лапа. Аглая виявила, де саме пішла тріщина, і встановила, що її заповнили свинцем. Ще ми зможемо дізнатися, які матеріали всередині виробу. Серед переваг нового пришвидшувача на експонатах він не лишає і сліду. Тоді як старий міг, наприклад, зробити пляму на картині. Коли справа доходить до більших виробів, складніших за будовою, ми зможемо встановити їхнє походження, дізнатися, чи їх робив один майстер чи кілька, а також з'ясувати більш точну дату виготовлення. 30-метрова машина схована на 3 підземних поверхах, тож відвідувачі Лувра про неї навіть і не здогадуються. Крім того, тепер Аглая ще й допомагатиме іншим європейським музеям розкривати таємниці старовини. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.